carburant. Оскільки нам всім відомо, що є ризики, що може піти наступ із Білорусі, тому ми змушені слідкувати за цим, що якщо все-таки він відбудеться, дати їм гідну вісті, щоб вони далі кордонів не дійшли. Вчора треба було. Наразі ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, проте, звісно, напружена. Ми враховуємо все, що відбувається по той бік кордону, і, відповідно, за ситуацією стежать підрозділи.